Чорнобиль, 1986. Радіація вдарила по людям та землям України, Білорусі, Росії, Литви, Латвії, Польщі, Швеції, Норвегії, Австрії, Фінляндії, Великої Британії, а пізніше Німеччини, Нідерландів, Бельгії. 8,5 мільйонів людей отримали значні дози опромінення. 500 тисяч людей померли від радіації. Героїчними зусиллями 600 тисяч ліквідаторів реактор було законсервовано. Встановлено 30-кілометрову зону відчуження. Світ зарікається не допустити ніколи більше такої катастрофи. 2022. Путін нападає на Україну, і російські окупанти захопили Чорнобильську станцію. Станцію, де продовжують працювати три енергоблоки. На що здатні загарбники, які б'ють ракетами та забороненою зброєю по дитсадках, лікарнях та житлових будинках? Вбивають мирних людей. По суті, в руках російських вбивці-терористів брудна бомба потужністю у 500 хіросім. Якщо вони її активують, ядерний апокаліпсис чекає на Україну, Білорусь, Росію, Литву, Латвію, Польщу, Швецію, Норвегію, Австрію, Фінляндію, Велику Британію, Німеччину, Нідерланди, Бельгію. Україна поверне контроль над Чорнобильською станцією. Україна зупинить ядерне лихо, але їй потрібна допомога. Закрийте небо. Допоможіть нам. І тоді решту зроблять українські військові, які весь цей час стримують найбільшу армію світу.